У Кривому Розі понад 4,5 тисячі мешканців у черзі на отримання житла. Серед тих, хто має право на першочергове покращення житлових умов – особливі категорії наших земляків. Сьогодні саме той випадок, коли ключі від нової квартири отримують через особливі обставини. Коли я родила, Юрій Григорович приїжджав к нам на виписку, пообіцяв тоді улучшити наше житло. Условия. Потом приезжали к нам в декабре, на 19 декабря, с подарками к детям. Ну и посмотрели нашу квартиру, однокомнатную у нас, и пообещали помочь. Квартиру придбали за бюджетні кошти і сьогодні по-домашньому, але з піднесеним настроєм міський голова вручив ключі від двокімнатної квартири щасливій матусі двох донечок та синочка. 173 мами-героїні у нас. А ви от мама героїня, тому що одразу троїх родили, і ми дві дівчинки, мальчика, тому ми от все робили для того, щоб підтримати вашу сім'ю. І я впевнений, що ми будемо підтримувати і далі наших багатодітних матерів, багатодітні сім'ї. Я благодарен, що ви дождались. Я вам благодарна за те, що ви нам дали, за те, що от красота така, що тепер ми будемо гуляти. Да, спасибо. Вот вам все документи. Квартира обладнана лічильниками та бойлером. Господиня помешкання радо ділиться. Для неї та дітей тут є усі умови. Одним словом, заходь і живи.